У червні минулого року у пологовому відділенні Хустської районної лікарні трапилася справжня трагедія. Молода породілля після пологів померла. Наразі проводять службове розслідування, а поліцією відкрито кримінальне провадження. Місцева прокуратура звернулася з позовом до суду з проханням відсторонити від посади лікаря-акушера-гінеколога Безручко на час досудового слідства. За ознаками статті 140 частини 1 Кримінального кодексу України, неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для хворого. В нашому випадку тяжкі наслідки настали для Довганіч Олени Михайлівни, яка після народження дитини померла. Сам підозрюваний з обвинуваченнями категорично не погоджується. Каже, діяв згідно наказів Міністерства охорони здоров'я. Всі дії, які я виконував згідно наказів МОЗ, протоколів надання медичної допомоги. І даний випадок є, як зазначила комісійна судова медична експертиза, атиповий. Проте клопотання прокурора місцевої прокуратури та слідчого Хустського відділу поліції не задовільнили, аргументуючи рішення відсутністю фактів доведення злочину. З урахуванням наведеного та керуючись вимогами статті 40, 110, 131, 132, 154, 157 та 309 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив відмовити у задоволенні клопотання старшого слідчого Хустського відділу поліції Головного управління Національної поліції Закарпатської області ДІЯК у кримінальному провадженні про відсторонення Безручко Олександра Миколайовича від посади лікаря-акушера-гінеколога пологового відділення Хустської районної лікарні. Адвокат потерпілого переконаний, що це рішення має бути оскаржене і всі докази по цій справі повинні переглянути. Я все ж таки надіюся, що прокуратура дану ухвалу слідчого судді оскаржить до апеляційного суду, і апеляційний суд надасть оцінку всім доказам, наданим слідчим Хустського відділу поліції та прокуратури Хустської місцевої прокуратури. І все ж таки відсторонить на час досудового розслідування підозрюваного Безручко від виконання його посадових обов'язків. Тож хто винний у смерті породіллі та чи понесе хтось відповідальність за злочин, слідкуватимемо далі.